придбати патріотичний шопер і тим самим допомогти ЗСУ. Дякую. Вихідні мешканці мікрорайону «Східний» провели з користю. Влаштували благодійну акцію на підтримку захисників. Організували ярмарок, лотерею, аукціон. Три в одному. Допоможемо разом нашим хлопцям з ЗСУ. Підготуватися саме до зими, щоб зібрати кошти, закупити необхідні речі, ті, що вони просять. Всі лоти на аукціоні тематичні. Їх приносили самі учасники. У нас була умова одна. Хто хоче, той приходить. Єдине, що за час до початку, щоб була змога виставитися. Ніякі гроші, нічого. По закінченню саме цього свята люди вже самостійно вирішують, яку вони суму віддають нам на благочинність. Картини, вироби з бісеру, одяг, посуд та страви. Кожен стіл був унікальним. Та спільною була мета – допомогти ЗСУ та подарувати трохи свята гостям заходу. Я займаюся ручним розписом посуду, текстилю. Приймаю участь вже в ярмарці вдруге. Дуже цікаво, спілкуємося з людьми. Кожна людина робить якусь справу. Власне, у нашій перемозі майбутній. Дівчатка подзвонили, сказали, що буде ярмарка. Всі гроші будуть переведені на ЗСУ. Ми вирішили також взяти участь. Спекли, продаємо. Слава Україні! Все буде добре. З порожніми руками гості ярмарку довго не ходили. Придбав собі манти, пиріжечки. Ініціатива дуже добра, і я вважаю, що таких ініціатив повинно бути більше в нашому місті, якомога більше. Ми придбали, дитина збирала, ми знали, ми були за кордоном, повернулись, дитина знала, що буде свято, вона насобирала гроші, придбали віночок, придбали печиво, придбали ріжки, придбали магнітик. Та я думаю, на цьому ще не зупинимося. Як будемо допомагати Збройним силам, чим зможемо. А щоб допомагались веселіше, для гостей виступали місцеві таланти, а діти з радістю долучалися до вікторин. Карина Крикун, Олексій Правицький. Цей день.